мені б хотілося розказати трохи про наступного гостя в нашій студії. Про цей акторський дует ходили легенди. Він був на сцені майже півстоліття. Заслужена артистка Молдови Ангеліна Філіпова та народний артист України Олександр Васильєв. Ці імена добре знані в театральних колах. Зовсім недавно Олександр Васильєв відзначив свій ювілей 70-літній, і йому був цій ювілейній даті був присвячений, була присвячена вистава «Польоти з ангелом». Він вийшов на сцену разом із своєю молодшою дочкою, і вони присвятили свій спектакль пам'яті заслуженої артистки України Ангеліни Філіпової. Олександра Павловича Васильєва ми чекаємо у нашій студії, а зараз пропоную подивитися відеоматеріал про цю подружню пару. Добавь 17, 19, 21, 23. Гримерка, за кулисами, сцена. Все, что связано со спектаклями, оно для меня святое. Олександр Могила – хлопець з Харківської Шатилівки. Це у майбутньому він стане народним артистом України і прийме сценічне ім'я Васильєв. А поки Сержан Яр, 132-га школа, стадіон «Динамо» – з дитинства рідні місця. На 10-тисячний стадіон Сашко бігав на матчі «Авангарду» та тренування зі спортивної гімнастики. Олександр був молодшим у родині. Три сестри займались вихованням і дозвіллям хлопчика. Були серед забавок і театральні. В дитячих іграх у нас була така шкурка козліна. І ми під столом там все це діло вистраювали. Волки, семеро козлят. Все это превращалось в театр. И это, конечно, заслуга сестер, что они так обставляли игру, что мне было интересно. У старшій школі Олександр Могила бере участь у конкурсному відборі і стає актором театру юних в обласному палаці піонерів. Прослуховував до театру сам Петро Львович Слонім, художній керівник палацу, його організатор і співробітник з 35-го року. Театральний гурток вела Валентина Осіп'янц, що працювала в дитячій редакції Харківського телебачення. Найкращих запрошували до участі у передачах. На телебаченні Олександр Васильєв побачив Ліну Філіпову. Ангеліна Філіпова – спортсменка-першорозрядниця з художньої гімнастики, ведуча циклу дитячих програм, така дівчина не могла не вразити. Тоді, всередині 60-х, Харків мав сумну славу – міста масових бійок. Шатком, Шатилівський комітет, так називали себе пацани на районі. Але цікаво, що були так звані правила бою. Не били лежачих, зупиняли бійку, коли з'являлася перша кров, або якщо хлопець ішов із дівчиною. Звісно, були, ходили район на район, вулиця на вулицю. Я давно не дерусь. Дешевле отойти в сторону. Якимось чином усе поєднувалось у Сашкові. І у 1966 році він разом із Ангеліною Філіповою став студентом театрального інституту. Курс набирали легендарні педагоги, видатні актори і режисери Яків Азімов, Валентина Сухарєва і учень Леся Курбаса Олександр Подорожний. 4 роки навчання пролетіли як мить.
і творчий дует молодих акторів запрошують до Дніпропетровського тюгу, щойно створеного Григорієм Кононенко. Самому Кононенко тоді було трохи за 30, і він був прихильником Харківської школи театрального мистецтва із її романтизмом і напруженням пристрастей. Театральний дует стає сімейним. Родина поповнюється Катериною Олександрівною. Ранок буднього дня. Театр живе своїм життям. І бачити таке трохи незвично. Ми ходили із народним артистом України Олександром Васильєвим його театром. Це була емоційна розповідь. Я воспитувався як різнохарактерний актер. І діапазон моїх ролей, він, ну, допустим, «Волк в зайці зазнайки» в «Тюзі» і «Адам» божественної комедії. Ці ролі Олександр Васильєв зіграв у Кишинівському російському драматичному театрі імені Чехова, куди перебралась театральна родина, і тут поповнилась ще однією донькою – Дар'єю. Да, я театральный ребенок, выросла за кулисами, знаю всю кухню изнутри, с детских лет. В гримерке делала уроки, где-то ленилась и говорила: «Ма, лучше я посмотрю твои какие-то сцены, выходы или папины». Держала кулаки, очень часто плакала, сидя в зале. На початку 90-х талановиту родину запросив до Харкова головний режисер театру Пушкіна, народний артист України Олександр Барсігян. Актори повертаються додому. Починається великий, щедрий на роботу творчий період життя. Кожна прем'єра виходить за участі акторів. «Доходне місто» за Островським, «Майстер Маргарита» за Булгаковим, «Шут Балакирєєв» за Горіним. Це невелика частина того, що зіграно. Репетиційний процес завжди був непростим. Ми ночью репетировали, додумывали, придумывали. Утром на репетицию приходили, показывали, и дело шло. И все, тянулся спектакль туда. Это были такие случаи. До Харкова Ангеліна Філіпова привезла велику моновиставу, присвячену Володимиру Висоцькому. Спектакль «Владимир» или «Прерваний польот» за книгою Марини Владі поставив ще наприкінці 80-х Модест Абрамов. Когда выпустила Марина Влади книгу, у Модеста возникла такая идея инсценировать. Кого? Сразу Лина. Она очень похожа на Марину Влади. Линка, она не была фаном Высоцкого. Ну, она с уважением относилась. Ну, у нее другая внутренняя структура. У нее он Высоцкий. Да, это мой человек. А Лина была Цветаевская и Ахматовская. Пушкинская. Потом они начали работать, ее так захватила вот эта судьба Марины Влади, судьба тоже поэта, художника, его театральная судьба, его неустроенность внутренняя. И получился очень, очень приличный, сильный спектакль. Это 67-й год! Я приехала в Москву на фестиваль! И меня пригласили посмотреть репетицию Пугачева, пообещав, что я увижу удивительного артиста, некоего Владимира Высоцкого. Слушай, каторжник, как он сказал, одному лишь тебе поверю я, там в ковыльных просторах ревет гроза, от которой дрожит вся империя. На сцене кричит и неистово бьется полураздетый человек. От пояса до плеч он обмотан цепями. Ощущение страшное. И головы стекат топор, как березовые купола в лесной обители. Ты, конечно, сумеешь садить в него нож. Так он... Цей акторський і подружній дует був на сцені майже півстоліття. Вони ділились своєю майстерністю з молодими, викладали основи акторської майстерності у Академії культури та Національному університеті мистецтв.
Літом 2017 року, після важкої хвороби, яку акторка переносила стійко, Ангеліни Філіпової не стало. Ми чувствовали друг друга. Ми дуже рідко були порознь. Ми ніколи не віддихали порознь. Ми все робили вместе. І от Ангеліна Васильівна мене вела з дитинства по житті. І до сих пор веде. І до сих пор я стараюсь бути таким, яким би я нравився Ангеліні Васильівні. За декілька годин відбудеться прем'єра бенефісної вистави Олександра Васильєва «Польоти з ангелом» п'єси харків'янина, що живе у Німеччині, Зіновія Сагалова. Це розповідь про Марка Шагала, що народився у Вітебську, помер у Парижі. Художник прожив 98 років, ілюстрував Біблію і отримав світове визнання. У виставі Олександр Васильєв виконує 9 ролей Шагала різного віку – від 9 до 98 років. Усі жіночі ролі грає молодша донька Олександра Павловича – Дар'я Філіпова. Я дуже горжусь отцом. То, що він великолепний актер – це мала доля того, що взагалі його личність складає. І вийти з ним в таку красиву, велику дату на этот спектакль для двоих – это безумная гордость, безумное волнение. И ну, еще третья будет с нами – это тот самый ангел, там, Ангелина Васильевна. Народный артист Украины Олександр Васильєв відіграв «Польоти із ангелом». Ми ніби бачили усе життя актора у вигляді яскравих картинок, найяскравіших сцен його життя. Ось він, Сашко Могила з Шатилівки, прийшов до театральної студії Петра Слоніма. І все тільки починається. Унікальна історія хлопчика Шатилівки, який зробив цей великий шлях до народного артиста України. Вітаємо вас, шановний Олександр Павлович, в нашій студії. Здравствуйте, дуже приємно. Дуже приємно вас бачити, зі святами вас. І вас теж. І я хочу поздравити моїх земляків з замечательним праздником, Днем освобождения города Харкова от немецко-фашистских захватчиков. З днем города нашого любимого Харкова. Олександр Васильович, я знаю, що для вашої родини от якраз визволення Харкова ціла сімейна історія є, так? Да. Що це за історія? Ну, історія достатньо проста, яка називається одним словом окупація. Ну, заранее хочу сказать, что никто не погиб, все выжили. Как трудно это не было. Это страх, голод. А самое неприятное – это унижение человеческого достоинства. Ну, какие можно там пару эпизодов привести из жизни моей родни в годы оккупации? Я могу быть не точен, потому что я не был свидетелем, к счастью. Але якісь по рассказам, родині свідоцтва, так, вони є? Да, по рассказам. Мы постоянно вспоминаем войну. И 23 августа – это долгожданный день для нашей семьи, для всех абсолютно родственников. Ну, началась оккупация. Немцы заняли Харьков и делали зачистку по дворам. А семья моя, дедушка, бабушка, тетя Ира, медсестра, которая работала в клинкоротке в госпитале и чудом уцелела, потому что она на минутку прибежала домой, тут недалеко от Тринклера, где находится это помещение госпиталя, и возвращалась назад,
А ей навстречу ее подружка, тоже молодая медсестра, бежала. «Ирина, спасайся, там немцы стреляют, убивают». Я еле спаслась, выпрыгнула со второго этажа, потому что они всех уничтожили. Раненых тяжело, которые были. Ну, там есть мемориальное место такое. И, конечно, всех врачей, медсестер, нянечек. Вот такой был интересный случай. И тетя Ира вернулась домой, выжила. А вот шли по дворам, значит, зачистка, немцы, передовые отряды, ну, там, или жандармерия, как они назывались. И были взрывы. Они там, где обнаруживали красноармейцев, они просто бросали туда гранату в погреб. И там и харьковчане, жители нашей улицы Ленина, кто был, все погибали. Ну, и дедушка, когда что-то почувствовал неладное, он взял на руки моего двоюродного брата, он 40-го года рождения, ему годика еще не было. И когда они, там, немец открыл погреб, чтобы это самое, в руках граната, он киндер, и немец посмотрел и ушел. Пошел дальше. Так брат спас бабушку, свою маму, младшую сестру моей мамы, тетю Иру и дедушку. И сам уцелел. Дай Бог ему здоровья. А моя семья, мама, папа и три старших сестры, которые до военного года рождения, Милочки старшей, царство ей небесное, уже ее нет, было 7 лет. Это девочка, которая уже могла помнить все. И они были отправлены в эвакуацию. Потом 3-летняя Нелечка была с ней, которая жива, дай Бог здоровья. И такая же, как брат, еще годовалая Женечка была, совсем маленькая. И отец, ему было тогда в 41-м году 36 лет, а он с 38-го года был главным бухгалтером треста совхоза в Харьковской области. И, естественно, его в первые дни войны в армию не призвали, а поручили ему архив совхоза в Харьковской области. И он, значит, телегу выдали ему, лошадь, ну, естественно, все там. Він мав врятувати цей архів. Да. Вот. І вони, значить, відправились, бабушка перину їм бросила, там укривали сестер. Так вони, так вони мама, спасались. Да. І вони намірювались уйти туди, за лінію фронту, але в районі Міллерова їх накрили, і вони в окупації були. Ну, что там они пережили, как они жили, не все. Но я вам скажу, что вот старшая сестра Милочка, она, я этого не застал, у нас разница 15 лет, вот, и этого периода я не застал. Вот рассказывают, мне брат рассказывал, что она настолько прочувствовала этот момент, что она потом несколько лет не могла разговаривать. Вот. Но потом отошла. Психологов тогда нет. Некому было восстанавливать. Сегодня день такой, да. И эти чувства мы переживаем. Ну, выжили, все нормально, живем. Были неприятности у дедушки с бабушкой. Бабушка как-то пошла на Сумской рынок, а там как раз облава. И вот это выехала машина, душегубка, и всех схватили, и туда, значит, набили полную душегубку. Но что вот Бог помог нашей семье, не завелась машина у фрицев. И они всех распустили. И все, наверное, молили Господа и ощущали счастье, що вони спаслися від цього. Ну, так, дійсно, день сьогодні такий, да. Ці спогади, вони повертаються до людей. Але ви театральна людина, і хочете, звичайно, поговорити про Харківську театральну школу. Да, ви були, конечно, свідком, ви бачили людей, які навчили вас театральному мистецтву. Де я хотіла б, щоб ви згадали трохи своїх вчителів, і щоб ви пригадали ці знакові імена, які ми, ну,
потрошки починаємо забувати, да? Хотілося б мені, ну, щоб ви пригадали. К сожалению, да, забувається, но не все, потому что легендарное имя выдающегося педагога и замечательного артиста Якова Григорьевича Азимова, оно будет еще как имя Сердюка, Чистяковой, Бондаренко, Черкашина, многих-многих замечательных выдающихся артистов и педагогов. Оно будет в памяти поколения еще долго-долго, может, всегда. Я знаю, що ваша унікальна, да, унікальна історія, ваша викладачка до цього часу жива, і ми обов'язково маємо зробити якийсь матеріал про Валентину Сухарєву. Валентина Михайловна Сухарєва, ведуча артистка театру Пушкіна, заслужена артистка України, вона до сих пор жива 6 років. 6 років. І ви знаєте, що вона... Ну, видно, что она уже пожила жизнь достаточно, дай Бог ей здоровья, еще долгих лет жизни счастливой. Она оптимист, она счастливый человек, она солнечный человек, она умница. У нее замечательная реакция, она все понимает правильно, все это... У нее вот этого стариковства затхлого в домі не пахнет этим делом. Обов'язково маємо поговорити з Валентиною. Она очаровательная была артистка, очаровательная женщина. Це легенда взагалі Харківської школи театральної, Харківського театру. Вот, и мы до сих пор с ней дружим. От після ефіру я обов'язково поїду к ній по традиції. Передавайте вітання. Обов'язково передам. І зовсім скоро розпочнеться театральний сезон. Ви актор театру Пушкіна, і ми знаємо, що цей сезон має принести нам багато цікавих вистав, багато цікавих прем'єр. Хотілося, щоб ви трохи розказали про це. З удовольствием, тому що всі артисти во всьому світі от нового сезона обязательно ждут и надеются на какое-то интересное, необычное предложение работы. Вот нас на сборе труппы наш любимый директор Сергей Анатольевич Бычко порадовал. И харьковчанам предлагается три, ну, мирового уровня произведения. Первое – это Булгаков «Бег», потом Чехов «Вишневый сад». Вот. И три товарища «Ремарка». Я думаю, что это афиша, которая привлекает внимание к себе харьковчан. Мы надеемся на успешные постановки и с удовольствием, я, допустим, в любой из пьес с удовольствием приму участие. Дійсно, це цікавий театральний сезон нас чекає. Да, да, несомненно. А от які у вас ваші особисті чекання від цього сезону? Ну, ви ж знаєте, що там Чехов, Вишневий сад, що от ви плануєте? Понимаете, моя актерская ненаситность, как у любого нормального артиста, она, значит, позволяет мне претендовать на участие во всех этих трех спектаклях. Однако чудес не бывает, и такого не может быть, и эти мои эгоистичные, значит, чувства, я их заглушаю и надеюсь на интересную работу в Чехове. Одной из ролей это будет постановка осуществляться старшим поколением. Ну, я еще принадлежу к среднему поколению, но уже ближе туда. И будет задействовано старшее поколение нашего театра. Как сказал директор, но там же в пьесе написано «Петя, вечный студент».
теж може бути і 40-літній артист. Так, звичайно. Звичайно. Так що всім нам, всім сестрам по серьгам. Ага. Я думаю, весь колектив, наша трупа буде довольна. Всі будуть зайняті, а може бути і не в одній п'єсі. Ну, це дійсно, це унікальний сезон має бути, і ми просто шалені, ну, шалено будемо чекати на ці прем'єри. От театр Пушкіна завжди мав свого глядача, і харків'яни ходили і на ваш чудовий дует. Да, вообще мені останні роки театральна життя Харкова, вона мене дуже привлекає. Подвижки у нас в театрі, відкрилася нова сцена, где есть возможность экспериментировать. Ну, не все эксперименты, так сказать, ну, я лично принимаю. Ну, это мое нормально. Личное, субъективное мнение. Я не претендую ни на что, так сказать, указывающее этого не надо, это надо. Нет, боже упаси. И вот последние постановки театра «Кукол», Оксаны Дмитриевой постановки, они очень интересны, очень необычайно. Потом я очень рад за своего друга, уважаемого Армена Калаяна, режиссера. Его последние постановки, особенно «Любовь к трем апельсинам» – это праздник, это фантастика, это феерия, это настолько мастерски все сделано. Замечательные постановки. Це чудово. Я рад, що все це в Харкові. Ну, театр мускомедії, в котором я имею честь был быть приглашенным Игорем Николаевичем Ковалем в спектакль. Чудово, старые дома. За театральными вот, премьерами. Есть возможность попробовать донести звук через живой оркестр, перебросить через яму, и там чего-то публика даже может услышать и как-то запереживать мне. Это удовольствие большое. Шановний Олександре Павловичу, ми вас вітаємо зі святами і дякуємо за те, що ви були сьогодні гостем нашої студії. З великим удовольствием я провів з вами ці минути. Дякую. Спасибо большое. Дякуємо. До нових зустрічей.